Народний фронт підтримує ініціативи щодо реформування роботи парламенту. Ми вітаємо активну роботу в цьому напрямці голови Верховної Ради Андрія Парубія і вважаю, що треба розпочинати імплементувати напрацювання місії Пета Кокса, тому що досить ґрунтовно вони попрацювали. Всі ми були на українському тижні в Європейському парламенті, що було вперше, і всі там, в Брюсселі, погодилися, що такі зміни потрібні. Ми дуже робимо багато реформ в інших галузях, але забуваємо про себе, що треба реформувати і застарілу систему роботи Верховної Ради.